а також перелік завдань державному апарату. Окрім того, документ містить механізм контролю. Ну, тут виникає питання. Загроза очевидна, це російська агресія і захоплення Чорного моря, вод навколо Криму, Азовське море. Ми все це чуємо кожен день, все нові і нові подробиці. Але, тим не менше, пане Богдане, коли очікувати реальних дій, які б стосувалися закуплення або розроблення нової зброї, якихось морських патрулювань, щось такого, щоб продемонструвала, що Україна готова захищати своє море? Ну, давайте також звернемо увагу на той факт, що морська безпека – це є, скажімо так, явищем комплексним. Тобто вона не складається безпосередньо тільки з військових кораблів, а також берегових комплексів захисту нашої держави. Окрім агресії Російської Федерації, перелік загроз містить також недостатню ефективність суб'єктів забезпечення морської безпеки, тобто, попросту кажучи, державних органів, які мають відношення до морської безпеки. А це органи правоохоронні, військові, а також цивільні. І така третя специфічна загроза – це занепад морської індустрії та внутрішнього водного транспорту. Тобто цей перелік наших виключно українських загроз, він також доповнює цей, ну, класичні загрози – це контрабанда, це тероризм, це піратство, ну і так далі. Саме тому цей підхід був комплексний, цей підхід був всеохоплюючий щодо питань забезпечення морської безпеки нашої держави. Ну, от одне з питань, таке останнє повідомлення. Росія заявила про перекриття Чорного моря, північно-західної частини Чорного моря з 13 по 19 лютого під приводом проведення військово-морських навчань. І ці райони, там величезні райони, вони були оголошені Росією небезпечними для плавання, адже передбачалося, що буде використована ракетна та артилерійська стрільба. І от повідомлення, що це від міністра інфраструктури України Олександра Курбакова. Вчора він написав в Фейсбуці, що через блокування Росією величезних районів Чорного моря Україна визначила альтернативні маршрути. Вони мають проходити трошки західніше між тим районом, в якому незаконно проходять морські навчання. Давайте почуємо пана Курбакова, а потім поговоримо далі. Буде завершено обстеження морського коридору між західною межею району незаконних морських навчань Російської Федерації та південно-східним краєм Дністровської банки. Наразі попередньо оголошені глибини в цьому районі на рівні 15-22 метрів підтверджено, тому рекомендації щодо безпечного заходу до портів Одеської затоки лишаються чинними. Після отримання повних результатів усю необхідну інформацію буде розіслано суднам. Про блокаду портів Чорного моря наразі не йдеться. Отже, пане Богдане, міністр Курбаков, він запевняє нас, що блокади немає, що там є де пройти. На ваш погляд, що відбувається в цьому районі? Чи є блокада, чи є загроза того, що Росія зараз робить з Одесою те саме, що вона робила з Бердянськом і Маріуполем, тобто блокує? Ну, ви абсолютно правильно сказали, що блокада морська насправді вона не зникла повністю. Тобто факт того, що знайшли якийсь там обхідний шлях, це не означає, що проблема відсутня. Дійсно, вчора було також повідомлення про те, що одне з суден класу «Панамакс» осадкою біля 13 метрів воно змогло вийти з портів Великої Одеси та пройти цим шляхом. Водночас
саме по собі це явище, воно є безпрецедентним, оскільки Російська Федерація перекрила надзвичайно велику частину Чорного моря. Поза увагою залишається той факт, що стрільби планується проводити у безпосередній близькості до прибережних населених пунктів українських. Тобто не виключений випадок, що якщо піде щось не так, одна з ракет може влучити до населеного прибережного пункту, що, звичайно, може призвести до катастрофічних наслідків. От вас особисто задовольняє таке пояснення міністра Кубракова? Тобто, чи все ж таки українська позиція мала бути більш жорсткою в цьому плані? Ви знаєте, я хочу бути обережним в своїх висловлюваннях, оскільки ситуація, вона непроста, і не хотілося б розлякувати морський бізнес, оскільки ми знаємо, що 60% всього українського експорту відбувається саме за допомогою морських портів. Тобто, якщо зупиниться наш експорт, будуть відсутні валютні надходження. І це завдасть дійсно катастрофічних наслідків для нашої економіки. Водночас ситуація, яка вона є, вона існує, і ми зараз нічого виправити не можемо. Водночас необхідно реалізовувати цілу низку заходів міжнародно-правових, про які ми говорили з вами, і хотілося б ще, можливо, звернути увагу на те, що необхідно більш активно застосовувати механізми Організації Об'єднаних Націй, інших міжнародних морських організацій, оскільки той рішучий протест, який був висловлений Міністерством закордонних справ, його, вочевидь, недостатньо. Ніяких правових наслідків такий протест не несе фактично. Тобто нам необхідно звернутися до Ради безпеки ООН для того, щоб вона розглянула цей безпрецедентний випадок, те, що ці навчання загрожують прибережній смузі українській, загрожують населенню фактично, і щоб Рада безпеки винесла своє відповідне рішення, якщо, звичайно, воно не буде заблоковане Російською Федерацією. А в тому випадку, якщо Росія, як завжди вона робить, коли відносно в неї розглядаються якісь незручні питання, вона використає своє право вето, тоді необхідно перенести це питання на розгляд Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, оскільки від таких дій страждає міжнародне судноплавство, зокрема судна, які плавають під іноземними прапорами, а там їх вистачає, тобто десятки держав можуть постраждати від такого блокування, не тільки Україна і не тільки її громадяни, як споживачі. Думка керівника Інституту чорноморських стратегічних досліджень та головного редактора Black Sea News Андрія Кліменко. Він повідомляє, що частина кораблів взагалі ігнорують. Це повідомлення про блокування району, вони просто йдуть старими маршрутами. І що, на його погляд, по-перше, вказує на фейковість цієї ситуації. Він говорить, що це елемент, що ця блокада, що це інструмент економічної війни, але тим не менш, це все ж таки, як от я чую від вас, це може бути небезпечним, якщо стрільби все ж таки почнуться. І пан Кліменко, він, на його думку, потрібно, по-перше, почати роботу з підготовки позовів в морські арбітражі, тобто оцінювати збитки і вимагати компенсації збитків. А по-друге, він говорить про те, що, можливо, Україна мала би ініціювати формування якогось міжнародного патруля, який би в Чорному морі 24/7 патрулював оці маршрути від Босфору до Одеси. На ваш погляд, наскільки можливо в сьогоднішній ситуації залучити до подібного патрулювання, наприклад, військові кораблі країн НАТО, які теж присутні в Чорноморському басейні? Я думаю, що це цілком можливо. Є тут певна перешкода, це конвенція Монтрьо, яка дозволяє суднам неприбережних держав, тобто які не мають берегів по Чорному морю, вони можуть знаходитися в Чорному морі лише 21 день. Після цього вони повинні вийти з акваторії Чорного моря.
Водночас тут можливі варіанти, наприклад, передача якихось військових кораблів, можливо, навіть і застарілих, тій же Румунії, яка входить в НАТО, або навіть Болгарії. Більше того, влаштування таких от регіональних патрулів – це усталена світова практика, яка, на жаль, не зовсім повно використовується в Чорному морі. Більше того, вже давно назріле питання щодо виходу України з військово-морського формату Black Sea 4, в якому, до речі, присутня Російська Федерація. Тобто, на жаль, формально ми з Російською Федерацією до сих пір є військово-морськими союзниками, оскільки ми є в одному угруповуванні, скажімо так, військово-морському. Тобто Україні необхідно вийти з Black Sea 4, а також разом з Туреччиною, іншими зацікавленими державами, почати формування нового військово-морського з'єднання, яке б працювало, діяло в акваторії Чорного моря. Але ці всі питання, вони на порядку денному вже не один рік. І, на жаль, наші дипломати, вони навчилися реагувати на інші загрози і досить ефективно, досить швидко. Але щодо морських питань, їх позиція, на жаль, поки що пасивна, і вона, скажімо так, вона недостатньо агресивна в гарному сенсі цього слова. Тобто ми ще не навчилися повно та ефективно захищати наші права як прибережної держави та як держави прапору. Ну, от нас, якщо ми вже заговорили про Туреччину і про інші країни Чорноморського басейна, міський суд Херсону наклав арешт на 5 суден, що порушили порядок в'їзду-виїзду на окупований півострів. Прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя зі свого боку нагадує про відкрите кримінальне провадження за фактом порушення порядку в'їзду на тимчасово окуповану територію та виїзду з неї. Тобто кораблі не можуть заходити в кримські порти. Ну, давайте почуємо прокуратуру, а потім я поясню, до чого я зачитую цю інформацію. Заходження суден під іноземним прапором до закритих морських портів тимчасово окупованого півострова правоохоронні органи автономії кваліфікують як дії, що підривають суверенітет України та порушують норми національного законодавства, що тягне за собою кримінальну відповідальність судновласників, операторів та капітанів суден. Наразі вже накладені арешти на 59 суден-порушників. Загалом, завдяки співпраці та спільним зусиллям прокуратури автономії, інших державних органів і громадських організацій, за останні роки спостерігається істотне зменшення кількості іноземних суден, що заходять до закритих портів Криму – із 162 з 2014 року до одиничних випадків на сьогоднішній час. Пане Богдане, ми чуємо, що кількість кораблів зменшується, тим не менш. От така практика, коли кораблі, вони нібито йдуть не в Крим, а вони йдуть в одну з якихось країн, там ту ж саму Болгарію або Румунію, самі вони заходять в Крим, відбувається. Туреччина так само має зв'язки, в тому числі і морські, з окупованим Кримом. Як співпрацювати з країнами басейну, якщо вони в тій чи іншій мірі долучені до цієї складної ситуації, що, в принципі, обертається порушенням кордонів України. Ну, принаймні, вони знають про те, що так відбувається, і що частина їх підприємців ведуть роботу з окупованим Кримом. Ну, ви знаєте, щодо турецьких суден, наскільки мені відомо, там буквально декілька з суден, які плавають під прапором Туреччини, є порушниками, тобто про ці судна знають. І це, скажімо так, не становить загрози національної безпеці України. Водночас я хотів би звернути увагу на такі два факти. Ну, по-перше, досить поширена практика співпраці з Інтерполом саме в контексті морської безпеки. Тобто створюються спеціальні місії Інтерполу, які також здійснюють патрулювання в рамках цієї міжнародної організації поліцейської. І таке патрулювання, воно досить ефективне, тобто воно дозволяє одразу застосовувати, скажімо так, всю міць Інтерполу, в тому числі розшукові механізми, які досить потужні в цій організації. Це по-перше. По-друге, ви зачитали інформацію щодо арешту таких суден. Водночас
Я дуже поважаю своїх колег з прокуратури, вони роблять велику роботу. Водночас, як мені здається, такі арешти, вони залишаються в більшій частині лише на папері, оскільки мені невідомо, що було багато суден арештовані та знаходились на території України та були доказами в кримінальних провадженнях, от про які йшлась мова. Тобто мені здається, що це таке, ну, більш, скажімо так, декларативні такі заходи, які відносяться до цих суден, до цих порушників. Тому що мені невідомо, що жоден з капітанів, порушників таких суден, він перебуває у міжнародному розшуку Інтерполу. Або які застосовані ще інші правоохоронні механізми. Хоча, знов-таки, я повторюся, ми недостатньо повно використовуємо канали та можливості Інтерполу, які могли би бути дуже корисними от в цих справах. Як ви пояснюєте цю ситуацію? Це все ж таки толерування деякими країнами заходу в Крим? Тобто, з одного боку, це незаконно, а з іншого боку, ми закриваємо очі на свої кораблі і екіпажі, які це роблять. Чи все ж таки це недбальство більше України через те, що вона недостатньо комунікує з міжнародними правоохоронними органами? Ви знаєте, я би охарактеризував взагалі в цілому от ситуацію з морською безпекою, ну, досить важкою. Тобто в нас немає такого морського мислення. І якщо повернутися трішки до вашого питання, яке ви задавали щодо морської стратегії, тобто що буде фактично зроблено, тобто, ну, стратегію прийняли, добре, молодці, а що далі? Ця стратегія передбачає імплементаційний план, який саме і буде містити конкретні заходи, зокрема, це морське патрулювання, тобто і інші морські безпекові місії. І ця стратегія була також розроблена з залученням фахівців та як експортної спільноти, так і Державної прикордонної служби, і, звичайно, що Міністерства оборони, розвідок і інших міністерств. Тобто перший крок потужний був зроблений в напрямку зміцнення морської безпеки. Ну, поки що, звичайно, цей крок на папері. Водночас, мені здається, що вже в цьому році, якщо ми зможемо разом з експертною спільнотою, тобто відпрацювати таким чином, як ми розробили стратегію, і підготувати гарний імплементаційний план, вже в цьому році ми будемо бачити перші результати позитивні від прийняття цього стратегічного документу. Я ще, ну, не можу там повністю розкрити цей текст стратегії, оскільки офіційно він не опублікований, і з мого боку не дуже буде етичним, якби, в деталі ці вдаватися. Я надіюся, що ви запросите, коли ця стратегія буде опублікована, і ми зможемо більш детально поговорити. Водночас вона містить дуже потужні сигнали і такі безпрецедентні, скажімо так, положення вона містить. І ви побачите самі, що жоден документ до цього, він не був настільки, ну, скажімо так, всеохоплюючим і, ну, я сподіваюся, що корисним для нашої держави. Ви заговорили про морське мислення. Я пам'ятаю, в одній з статей для «Дзеркала тижня» адмірал Кабаненко якраз писав про те, що, на жаль, Україна, що це якась ментальна проблема, що немає сприйняття себе як морської держави. Можливо, через оці внутрішні моря, Чорне і Азовське, які сприймаються як, ну, щось таке. От, пане Богдане, чи є в цій стратегії, от, відкрити нам таємницю? Все ж таки, хоча б побіжно так. Чи є там заходи, які все ж таки змінюють цю ситуацію? Тому що ми бачимо, що там, де йде питання сухопутних військ, Україна багато років приймала участь в миротворчих місіях, міжнародних компаніях, де наші вояки відчували себе частиною сучасної західної армії. І ми бачили, який результат колосальний це дало, коли Україна потрапила під російську агресію. Величезна кількість тих, хто пройшов ці місії, міротворчі і таке інше, що, ну, вони зіграли величезну роль на перших парах, вони були інструкторами і вояками. В морській стратегії чи є
плани про те, щоб Україну долучити до якихось міжнародних місій, можливо, в тому числі по боротьбі з тероризмом, ще чимось, де українські вояки могли би відчути оцей морський дух? Ви знаєте, це все прописано і, в принципі, воно міститься в завданнях цієї стратегії, воно міститься в цілях документу. Тобто все це воно прописане і воно, я дуже сподіваюся, що воно буде реалізоване, оскільки я маю надію, що у зв'язку зі зміною керівництва Міністерства оборони ситуація, вона буде більш, скажімо так, розвертатися в більш якби позитивну сторону, оскільки безпосередньо от презентували, я був на розгляді цього питання на засіданні Ради національної безпеки та оборони. Саме військові представляли стратегію цю морську. Зокрема, це був один з заступників, нещодавно призначений заступник міністра оборони, а також командувач військово-морських сил Нейш Папа, і в розмовах, коли була можливість з ними поговорити, в мене особисто склалося враження, не дивлячись на те, що я досить критично відношусь до будь-якої влади, не дивлячись на їх політичний колір, в мене таке враження після цих розмов, що ці люди, вони розуміють, що вони роблять, вони розуміють, що треба робити. І в них було глибоке сприйняття цього документу. І я бачив те, що, скажімо так, вогонь в їхніх очах. Тобто цей документ, він дасть нової сили для розвитку України як морської держави. Зокрема, шляхом імплементації її положень, тобто детальних положень. І дуже важливо, враховуючи на те, що фактично ця стратегія була ініційована з експертного товариства, скажімо так, щоб і далі експерти, такі як от Андрій Клименко, Гончар, я там і інші, щоб ми і далі приймали участь от в цих процесах важливих. І тоді, напевно, що справи будуть більш швидко та ефективно йти вперед. Дякую, пане Богдане. З нами був Богдан Устименко, керівник Українського інституту морського права та безпеки. Цю програму для вас провела Лариса Волошина. Тож подякуємо нашому гостю за таку елемент, який надихає, тому що море, Крим, можливість звільнити свої території, захистити свої території – це те, чого ми прагнемо разом. І всі разом, і не тільки влада і військові, але й цивільні. Я дякую вам за те, що дивилися нашу програму. Нагадую про необхідність підписуватися на наші сторіночки в соцмережі, залишати свої коментарі, бути активним, а також не забувати берегти себе і своїх близьких. На все добре, друзі!